всі бажаючі можуть долучитися до марафону написання листів. Всесвітньої правозахисної акції, що відбувається щорічно в більш ніж 200 країнах світу. Для участі потрібно поставити підпис під однією з петицій для підтримки правозахисників та за бажанням написати їм особистого листа. Зробити це можна в кризовому медіа-центрі за адресою проспект Центральний, 68, 2 поверх, 15 грудня з 16 до 18. Засидівся вдома? Хочеш провести романтичний вечір зі своєю паночкою або ж зустріти свого принца? Час шукати маску і вечірнє вбрання. Миколаївське обласне відділення ВМГО Національна організація скаутів України запрошує до загадкового світу. Тема цього балу – таємниці Венеції. Чарівні незнайомки і незнайомці, не забудьте зберегти головні традиції венеціанського карнавалу. Костюми для чоловіків, вечірні сукні для жінок, а головне – карнавальна маска. Спробуйте відкрити таємниці Венеції вже цієї п'ятниці, 15 грудня о 17:30 у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі за адресою вулиця Адміральська, 25. Вже цієї суботи, 16 грудня, відвідайте курси надання першої допомоги «Знання дорівнює життя». Продовж 6 годин заходу ви здобудете такі навички. Оцінка свідомості й дихання потерпілого, допомога людині без свідомості, серцево-легенева реанімація, непрямий масаж серця і штучна вентиляція легенів, допомога при епілепсії, розпізнання підозри на серцевий напад та інсульт і багато іншого. Курс відбудеться за адресою вулиця Фалеївська, 3. Початок о 10:00. Участь безкоштовна. І до подій театру. Сценічну фантазію за мотивами п'єси Максвелла Андерсона «Тисяча днів Анни Болейн», заснований на історичних хроніках, миколаївському глядачеві презентує колектив Миколаївського академічного художньо-російського драматичного театру. Гра королів розпочнеться на головній сцені театру 16 грудня о 17:00 за адресою вулиця Адміральська, 25. А в неділю, 17 грудня, пропонуємо завершити тиждень танцями. Сальса Денс Клуб пропонує пізнати техніки контактної імпровізації і автентичного руху. У фіналі на вас чекає блок парного соціального танцю, на якому ви зможете усвідомлено застосувати освоєні техніки. Захід розпочнеться об 11 годині за адресою вулиця Соборна, 8. Солодощі можна не лише їсти, а й прикрасити ними приміщення. Хто як не малече такі забави точно оцінить. Дитячий майстер-клас «Виготовлення солодкого новорічного віночка» відбудеться о 12 годині в кав'ярні «Шпацер» за адресою вулиця Спаська, 50А/1. Залишайтеся з новим днем та солодких вихідних!